Ми розглядали 3 позиції, які потрібно було захопити, зачистити і зайняти на них оборону. Тобто в даному лісі, на тих рубежах, які ми повинні були зайняти, на яких ми виконували завдання, стояло 3 роти. Втрати були, перш за все, через наші дії. Ми взяли в оточення цілу роту. Постріл! Ми починали операцію в перехідний період ротації підрозділів противника 7-го, 9-го мотострілкового полку на 7-й, тому що в майбутньому зіграла нам на руку. Ми, скориставшись цією можливістю, набрали достатню кількість людей в полон. 7-й полк, 3-й батальон, 8-я и 9-я рота. Обращаемся в военную прокуратуру по поводу отношения нас, нашего командования. Хромых, больных, косых гонят на передок неоднократно после ранения. Опять же сразу возвращают и опять сразу на передок, закреп, штурма. 200-х не забирают. Тех, кого знали, уже все 200-е так и лежат. Без пакетов, без всего. Люди на позициях исчезают. Они еще группу отправляют. Другая группа исчезает. Никто не знает, что происходит с ними. Они опять отправляют людей. Неведомо, где они и что с ними. 300-е, кто мог выйти, они выходят. Кто тяжелый, так и остаются там без эвакуации. Евдокимов Сергей Вячеславович, 8.10.1996 года рождения. Уроженец Ленинградской области, города Луга. 11-й армейский корпус, 7-й мотострелковый полк, 1-й мотострелковый батальон, 2-я рота, 1-й взвод. От 1-й роты осталось меньше десятка человек. От 2-й роты, я со 2-й роты. Может быть, со всей роты. Человек 30. У нас очень много потерь еще на стадии подходов до этих позиций. У нас ребята пытались там, около 2 недель зайти на позиции. В итоге много 300. Там есть 200. Я могу перечесть. Старина, Бег, Уж, мой взводный, Сэм, мой командир отделения, Максон. Это вот только то, что на памяти называю. Они погибли там буквально в течение уже 10 дней. Туча, это вообще командир роты, он умер от инсульта на позициях. Позивний Туча. Кинув все. Шолом, спорядження, озброєння. БК тут лежить на кожному кроці. Да. Росіян тут вибили в важких боях. Дивіться, тут прям кожна позиція у них була зайнята. Тут теж був кулеметник, відстріляні стрічки. Друзі, зараз ми знаходимося під Харковом, біля села Липці. І покажемо вам результати успішної атаки воїнів бригади Хартія, які спільно з приданими підрозділами бригада Рубіж, підрозділами ССО, ГУР вибили російські війська. Отак, димить ще досі. Вибух російського складу боєприпасів. Бачите? Горить, ще тліє. Багато сюди росіяни натягнули боєприпасів, велику кількість патрони, гранатомети. І оці гранатомети, бачите, розлетілись від вибуху. Вон їх. Гранати розлетілись, тут все було. Хто тут залишився в тому бліндажі, невідомо. Спопілило просто все. А от тут по цьому якраз напрямку ворог дуже зручно просувався, ховався від нашого вогню. І тут у них був дуже небезпечний рубіж оборони. Командний пункт. Тут росіяни відстрілювались.
наші почали відходити, ураження, і вони звідси втекли. Спротив тут був відчайний. Ну отак от. Такі посадки брати дуже важко. Все зеленка, бачите, вся вона нашим вогнем вже проріджена. Але тут все вижити, це наші вибухи вже наших снарядів і бомб. Цей командний пункт був, як ми бачимо, помічений, і по ньому системно почали працювати. Близькі прильоти, ворог кинув і почав тікати. Ну а рубіж оборони у них був, бачите, достатньо добре обладнаний, встигли навіть тут собі пікнік влаштувати, мабуть, один. Командний пункт роти тут був, так я розумію? Так. Велика кількість гранатометів, вогнеметів, ну все пробито, користуватися цим ніякому разі не можна. Це все вибухонебезпечно. Розкажи, будь ласка, що ми тут бачимо? Це був підірваний бліндаж завдяки нашим БПЛАшникам. Підірвали боєприпаси. Угу. Знищений противник, тут так. Все розлетілось. Так. Квартира, можна сказати, під Харковом, під Липцями. Да. Йшов сюди, отак його пропаганда оболванила. Так. Ти диви. Зірка. Дурять їх Путін і компанія за якихось жалких 200 тисяч рублів. Оцих всіх людей, які просто незаможних. Дурять і кидають тут ноубой. Путін веде війну до останнього росіянина. Ось ще один свідок. Прямо на кожному кроці, дивіться, ще один. Йдемо буквально переступаючи тіла окупантів. Вони тут повсюди. Місцевість замінована, я просто не можемо ходити тут по всіх ділянках. Ну тут їх навалили. Так. Ну а кинули, бачите, ще один ПКМ. Угу. Ще один кулемет кинули. Тут у них була теж вогнева точка. Ти диви, на кожному кроці кулемети. Ворог був дуже добре оснащений. Нормально вони тут облаштувались. Все завалено магазинами. Отак вони від дронів ховаються. Маскуються. Все покидали. Десь він, хазяїн, господар цього. Лежить трохи розібраних два окупанта. Такі квартири замість квартир у Києві на Печерську. От отримали такі по 2 метри землі під Липцями. Черговий. Обгорів сильно. Сильно вони тут обгорають після термобарів. Як прям на сонці. Нормально їх тут термобарами розібрали. Згорів повністю. За Путіна! Боже, ну які божевільні. 200 тисяч рублів. І отак от тут просто їх десятки навалені. На що вони сподіваються? Путін веде війну до останнього росіянина, друзі. Друже, там кулемет важкий лежить. Так. Що це за кулемет, друже? Що це за кулемет? Я не знаю, що це за модель. Схоже на корд. Так, корд. Великокаліберний 12,7. Дивіться, тут скільки в кожному окопі у росіян були ПКМ. Дивіться, ми бачимо біля кожного окопу ПКМ. Вони
кинуті, тобто була особиста зброя, велика кількість кулеметів ПКМ. А на цій позиції у них знаходився великокаліберний кулемет Корд калібра 12,7 мм. А оце його розрахунок Корда. Завдяки аеророзвідці і бомбардувальникам артилерії бригади Хартія вони тут повністю обпалені, знищені. Наша основна мета була зайти в тил і до Києва, і забезпечити нашим хлопцям прохід, штурмові дії, тобто створити нові позиції на цьому напрямку. Я можу сказати, що ворог добре підготовлений, добре озброєний. Його тактика не помінялася якось кардинально, він добре окапується, будує добрі вогневі точки. І ми потихеньку з допомогою очей наших зверху пройшли практично прямо до підних позицій. Уткнулись практично, нас група була із 4 чоловік, ми пройшли один за одним і зайняли позиції вдоль посадки. Ну і вирішили зробити взяти нахрапом, попередивши командира. Командир дав нам, одобрив задачу, начебто продивилися з очі зверху, все було гаразд, все чисто. І ми почали рух потихеньку ближче до підерів. Вони начебто були трохи сховані в окопної лінії якійсь. Думали спочатку СПшка, але там вже оказалася якби окопна лінія, там вони закріпилися, нори нарили. Я вже пішов напряму прямо в окоп, заходячи туди. Ну, побачив одного підера, розстріляв його. Далі пішли, вже удвох спустились в окоп, а я тримав цю ланку, і ми просто насипали, заходячи прямо туди, прямо в їхній бліндаж. Був вогневий контакт на дистанції 15-20 метрів. З одного боку у нас були підерські позиції, вони були в оточенні, не хотіли здаватися. А ми перекрили посадку, щоб їхні резерви до них не підходили. І вони хотіли нас оце прорвати. Штурмували, чув їхню рацію, як працювала, чув, як ми їх підпустили якомога ближче. Ой, сука. Лізуть? Де саме? Тихо, прицільно. Давай. Не стріляй, якщо. Де саме, скажи, я уїбу. Де саме, бро? Вот тут, так. Смотри, будет идти. Не стріляй. Не стріляй, дай я одиночно. Попробую їбануть його. Видел? Ага. Чекай. Стій. Ну. Все, заебись. Вроде попал. Заряжай бьем. Заряжать, это хуйня. Підбирала лазу. Вроді одного ще зняв. Як він... En ese combate hubo y habrá habido como 3 y yéndose heridos varios más. En total eran como 7, 8. En el primer combate que estuvo mis compañeros Fénix, Cachorro, Uruguay, hubieron 6 que se rindieron y 4 muertos, que lo hicieron los grupos de asalto ucranianos. Y en el último combate hubo mucha más cantidad de muertos, que no recuerdo bien cuántos, y también heridos que se fueron, que no, obviamente se fueron, y uno que se rindió. Получается, что я сектор просматривал, начался дождь, ну и думаю, что значит точно пойдут, наверное. И получается с РПГ увидел выстрел, и там уже как скупчение людей было.
Ну и начал же их отстреливать. А мне, получается, правую сторону не видно было, и они потихоньку начали с правой стороны заходить. Да, я думаю, метров 10 уже, там сколько смог, там их фиганул, и опять же в сектор смотреть. Они начали подходить же ближе. Мне, короче, давайте, сдавайтесь. И залетает граната в окоп. А я как раз на КД тогда был, то есть магазин присоединял. Я ж вижу гранату, сразу в обратную сторону. Вот так 2 раза было. Вот я, грубо говоря, тут в 5 метрах, ну и помер від гранати своєї же. До ворога висувався підкріплення. Наша група отримала наказ присікати. Я вскочив в СПшку, взяв кулемет і короткими чергами, длинними чергами, почали відсікати підхід ворога. І це у нас удачно вийшло, ми не дали підкріпленню підійти. Під час стрілецького бою, там на відстані 15-20 метрів, от мені пуля влучила в каску. Повезло, звісно, дуже сильно. Відрикошетила, збила навушники, це вже другі навушники. Я навалював прицільно з своєї зброї і я чув, що вже по нас стріляють. Трошки голову пригнув, потім висунувся ще раз, навалив туди. Ну і мені прилетіла відповідка відповідно. Я зразу трохи розгубився, на 2 метри відлетів в сторону, сів на землю. Типа зразу такий зняв каску, думав, що кров тече, а то піт. Зразу повторав, подивився, що не кров, надів каску і далі почали робити роботу. Пішли. Дай 3 минути віддихнути. Сімпсон, нема коли, я вірю важко. Ходи, я тебе несу, вставай. Встань, брат. Нас ще 2. Є там все, я тобі зараз там і каву зроблю навіть. Пішли. Ой, з евакуацією було трошки важкувато, бо не дозволяла місцевість. Дуже важко було підніматися, бо там дуже великий підйом вгору. І це було дуже важко. І ще, по-перше, там трошки відкрита місцевість. Це треба враховувати, що це дрони, FPV, це скиди, це постійна небезпека. І ти ж як несеш 300, ти не можеш бігти під такий горб. Там не то, що бігти, ти просто фізично не можеш навіть швидко туди йти, ти просто повзеш, просто йдеш. А це ще плюс ти несеш 300. Ну, це нереально зробити. Але ми це робили. Бригада Хартія в цілому вивела зі строю 200-ми, 300-ми приблизно 400 чоловік противника. Село Липці було захищено відразу, як ми зайшли, але наразі ми ще краще стали, ми зайняли ще більш вигідніші рубежі, але все одно нам ще є куди покращуватись, є ще рухатись. Ситуація досі залишається складна, не дивлячись на маленькі локальні успіхи, як нашої бригади, так і суміжників, які стоять зліва і справа від нас.